Всім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді ось таке багатофункціональне реле напруги. Прилад призначений для захисту від високої напруги і перевантажень мережі. Реле в нас фірми ADEX. Є декілька моделей цього реле. Всі вони відрізняються одна від одної лише максимальним струмом навантаження. Основні функції цього реле – це захист від завищеної або заниженої напруги мережі, захист від перевантаження по струму. Також це реле може запам'ятовувати значення максимальних і мінімальних значень напруги і струму в мережі. Реле також має захист від перегріву. Всередині цього реле встановлений термодатчик. У випадку, якщо температура в корпусі реле почне підніматися, то реле автоматично вимкнеться. В комплекті цього реле ми маємо інструкцію по експлуатації і налаштування. І саме реле. Кріплення реле на дінрейку. Особливості цього реле в тому, що воно має подвійну індикацію. У нас тут відображається значення напруги в мережі і сила струму, яку споживають ваші прилади. Три кнопки програмування і внизу три клеми. Фаза вхід, середній нейтраль і фаза вихід. Давайте зараз його підключимо і розберемося з його режимами роботи. При вмиканні реле напруги у нас почався відлік часу до його вімкнення. Заводу воно вже в нас запрограмоване на максимальні значення напруги і на мінімальні, також на максимальну силу струму. Зараз почекаємо, поки воно вімкнеться. Все, реле вімкнулося. І на індикаторі у нас відображається значення напруги в мережі і внизу сила струму, яку споживають ваші прилади. Особлива фішка цієї моделі реле в тому, що воно має два пороги відключення електроенергії. Давайте зараз перейдемо в режим програмування. Для цього тиснемо одночасно кнопочки плюс-мінус. Як бачимо, у нас нижній поріг короткочасного перевантаження в мережі 255 вольт. Верхній поріг 270 вольт. Якщо напруга в нас досягне 270 вольт і вище, то реле відключить навантаження миттєво. У випадку, якщо напруга в мережі скакне до 255 вольт, але не перевищить 270 вольт, то відключення навантаження буде з затримкою в 1 секунду. Це дуже добре, що так зробили, тому що у тих реле, яких є тільки один поріг відключення, там 250 вольт чи 245 вольт, то якщо у вас напруга в мережі нестабільна, частенько підскакує там до 250 вольт і миттєво повертається в норму, то в інших реле у вас буде відключення світла. І у вас постійно в домі буде, як то кажуть, світломузика. В цьому реле зроблено два порога відключення, один із затримкою в 1 секунду, інший поріг відключення вже миттєвий. Також зроблено два порога відключення по мінімальній напрузі. При зниженні напруги до 150 вольт і нижче відключення буде миттєве. При зниженні напруги до 165 вольт, там 166 вольт, але не менше 150 вольт, відключення буде затримкою в 10 секунд. Також це реле може відключати навантаження, якщо сила струму перевищить ту, яку ми встановили в режимі програмування. Це реле розраховане на 63 ампера, тому тут стоїть 63 ампера. Ми можемо його змінити на даному реле до 40 ампер. Якщо сила струму перевищить 40 ампер, то відповідно спрацює захист. І останній показник, який ми можемо змінити, це час вімкнення реле після спрацювання захисту. За мовчанням 60 секунд ми можемо виставити, якщо вірить інструкції, від 10 до 990 секунд. Ну, я думаю, це занадто. Ми виставимо 30 секунд, цього достатньо.
Хочу зазначити ще одну таку деталь, що автоматичне ввімкнення реле буде лише в тому випадку, коли у вас спрацювання захисту викликане завищеною або заниженою напругою в мережі. Якщо захист спрацював по перевищенню допустимої сили струму, яку ви виставили, або спрацював термодатчик, який знаходиться всередині, то в цьому випадку автоматичного ввімкнення не буде. Вам потрібно вручну скинути код помилки і потім натиснути кнопку «Пуск», щоб ввімкнути реле. Також це реле, як ми вже читали на коробочці, може запам'ятовувати мінімальні і максимальні значення напруги в мережі і сили струму, яка була навантажені. Для того, щоб переглянути ці значення, ми тиснемо кнопочку «Мінус». І в нас тут максимальні значення напруги, мінімальні значення напруги, які були в мережі, і сила струму, яка була в мережі. Мінімальна і максимальна. Якщо ви програмували реле і вам щось не сподобалось, щоб заново не перекласувати всі налаштування, ви можете скинути його до заводських налаштувань, натиснувши кнопочку «Плюс» і тримаючи її 15 секунд. Все, у нас реле скинулось до заводських налаштувань. Тиснемо «Вімкнення». У нас уже реле працює з заводськими налаштуваннями. Підсумку рекомендую таке реле для покупки. Воно обов'язково має бути у вашому електрощитку, тому що завдяки ньому ви суттєво можете зекономити свої бюджетні кошти на покупки новеньких електроприладів, якщо вони раптом вийдуть з ладу через скачки напруги в мережі. Завдяки цьому реле ви захистите свої електроприлади, свій будинок, свою квартиру від неприємностей. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!